Kingdom Service буде подавати апеляцію до цього рішення. Ті дві справи, які розглядаються, ще в процесі, і казати про те, що 5-7 числа рішення суду, трохи передчасно. Крім того, ми ведемо роботу з Держпраці, посилили гарантійні листи і підтверджуємо те, що будемо проводити експертизи по цим ліфтам. Більше того, у нас є в бюджеті цифри, призначені саме для експертиз. А у разі, якщо дома будуть зняти з балансу, на яких підставах ми будемо оплачувати? Ну, якщо дома будуть зняти з балансу, будемо вишукувати якісь шляхи. Різні міста і внутрі різними шляхами. Я так розумію, що така це скрита форма уйти від відповідальності. Я вчора особисто розбирався з цим питанням, два роки воно обговорюється, це питання. І були різні думки управління комунального майна, юридичного департаменту, кому департаменту ЖКХ з цього приводу. Ми вчора провели дві наради, і я бачу, що треба це питання доопрацювати, тому я попросив виконавців і всіх тих людей, які долучені до цього питання, ще раз додатково його вивчити. Ми його винесемо на черговий або через один виконком, вже з доопрацюваннями і тими зауваженнями, які ви сказали. Дякую. Шановні друзі, тоді прошу затвердити порядок денний без восьмого питання.